У рівному з'явився невідомий стрілок а посягнув зловмисник на обласний військомат. Головний комісар регіону каже, злочинець навмисно поцілив гранатометом саме у ці вікна. Кабінет абсолютно не представляє ніякого інтересу. Нікому. Просто там найчастіше по ночах горіло світло. Побачили, що горить світло чотири вікна заінтересували. А там хтось був? Був. Одна людина була. Вона не постраждала? Ні. Втім, хто міг наважитися стріляти у військову установу, не здогадуються ані комісари, ані міліціонери кажуть, ображених серед призивників доволі багато, але конкретних підозрюваних доки немає. На даний час інформація внесена до єдиного реєстру за статтею 296, дев'яносто 4 частина четвертий. Це хуліганство з використанням вогнепальної зброї. Однак, одна зачіпка у цій справі є. Стрілок ненароком залишив кілька відбитків. Наразі фахівці проводять відповідні експертизи.